Валентина Полякова займається благодійністю 10 років. Розповідає, продає екосумки, а гроші від продаж віддає притулку для собак, який знаходиться в мікрорайоні Дубове. Додає, перших 30 сумок купила за власні заощадження. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто, мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. За місяць волонтерка продала більше сотні сумок та заробила 20 тисяч гривень. За ці гроші придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Олексій Терновий зі своєю жінкою робить екосумки для громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». Чоловік розповідає, фарба, якою користується, екологічна. Каже, використовують сублімаційний друк. Це процес нанесення малюнку. Термопрес не сказав, що треба піднімати, ну і ми дивимося, що у нас вийшло. Вуаля, і собачки на сумочці. Олексій Терновий додає, пігмент фарби вступає в хімічну реакцію з волокном за допомогою тиску і температури від 190 градусів. Розповідає, з волонтерами познайомились на благодійному ярмарку, де чоловік запропонував їм свою продукцію. Вирішили якимось чином залучити, вірніше допомогти людям жертвувати гроші для цієї організації, тобто для саме бездомних там тварин, ну і в такому плані. І ми подумали, що було би добре, щоб щось продавалося. І ми запропонували зробити екосумки, шопери з якимось дуже цікавим логотипом. Олена Голубнича у 2008 році заснувала громадську організацію захисту тварин «Врятуй життя». Сьогодні вона її керівник. Нам запропонували такі сумки продавати на ярмарку. І ми одразу помітили, що хмельничани досить активно купують ці сумки, тому що зараз взагалі якби мода на екосумки, вже поліетиленові кульки – це не якийсь вже пережиток минулого, тому люди розкупили їх дуже швидко. Коли закінчився ярмарок, люди продовжували нам писати і просити, де можна такі екосумочки купити. Валентина Герасимова працює в центрі поводження з тваринами, що в мікрорайоні Дубове. Ну, на сьогоднішній день у нас на стерилізаторі почти до 180 собак. Це дорослих. Я маю на увазі і хворі, і інваліди, і так далі. І на сьогоднішній день підкинутих 35 цуцків. Не потрібно купляти. В них теж 4 ноги, хвіст, все в них є. Вони дуже розумні собаки, вони безподобні. І от для мене, я не розумію, що таке породіста і непородіста. Тварина є тварина. Валентина Полякова додає, гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин, частину на закупівлю сумок. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.